часом про успіхи, проблеми та перспективи інклюзивної освіти на Миколаївщині йшлося на тематичній нараді. Реабілітологи, педагоги, соціальні працівники та представники спеціалізованих шкіл-інтернатів підбивали підсумки навчального року. В Миколаївській області майже 250 тисяч дітей-інвалідів шкільного віку. З них лише 16 отримують інклюзивну освіту, відвідуючи звичайні загальноосвітні школи. Інші навчаються у спеціалізованих інтернатах або ж за індивідуальною програмою. Втім, інклюзивна освіта – найефективніший спосіб адаптації дітей-інвалідів до повноцінного життя в суспільстві. І за нею майбутнє. Відповідний досвід у Миколаєва вже є, і він успішний. Це 7-й інтернат. Ви бачили чудову презентацію. Там є декілька діток, які отримують якісне навчання, і вони саме інклюзивну освіту мають. Тобто вони знаходяться в загальноосвітніх навчальних закладах і отримують ті ж самі навчальні послуги, що й інші діти, які не мають вад здоров'я. Оксана Янішевська згадала й 3-й інтернат, в якому минулого року зусиллями влади та меценатів були створені всі необхідні умови для навчання дітей-інвалідів. Та все ж роботи у цьому напрямку – непочатий край. Є й вузькі місця, але вони не надто критичні. Ми сьогодні почули, що є навчальний заклад, де не вирішено питання, наприклад, з додатковими фахівцями, які потрібні для того, щоб допомагати дітям проходити інклюзивне навчання. І в цьому ж, в нашому ж обласному центрі є поруч навчальний заклад, який зміг вирішити ці питання. Тому я не можу сказати, що є проблеми, які неможливо вирішити. Та основна проблема, на думку Оксани Янішевської, не у відсутності фінансів чи матеріальних ресурсів, це питання можна вирішити, а у недостатній комунікації поміж суб'єктами реалізації програми інклюзивної освіти – реабілітологами, педагогами, соціальними службами тощо. А для того, щоб її позбутись, прийняти рішення створити координаційну раду. Координаційна рада така обов'язково потрібна, але це не просто якась пафосна назва координаційна рада. Це робоча група, яка буде працювати над тим, щоб оці самі проблемні питання були вирішені. Володимир Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.